кожному з цих невеличких басейнів з кришталево чистою та холодною річковою водою живе по кілька тисяч особин форелі райдужної. Вода до цих водойм тече самопливом з гір. Рибники поділені на шість секцій. В кожну секцію окремо вода заходить. Це для того, якщо форель там захворіє або ще щось, щоб інша не хворіла. Займатися розведенням форелі пан Юрій почав лише кілька місяців тому. Збудував кам'яні басейни, запустив в них мальки форелі. Та вже встиг зрозуміти, наскільки ця риба вибаглива. І температура води має бути завжди холодна, не більше, ніж 16 градусів. А тут максимум буває 15, що якраз ці умови гірські для неї ідеальні. Якщо піде більше 17 градусів, то риба може загинути. Вона вже, якщо вище 17, вона вже не їсть, якщо більше 20 температура вже, то вона вже... Та зараз це не проблема, каже чоловік. Вода взимку крижана. У цю пору на рибу чатує інша небезпека. Головна небезпека для риби взимку – це видра. Вона може прийти і вивезти рибу. Сім'я може прийти. Але тут так зроблено, що вона сюди не зайде. Тут рівень води на 50 сантиметрів нижче землі. Просто видра, якщо залізе, то вона не вилізе обратно. Вона й не лізе, бо вона боїться заходити. Для туристів у майбутньому пан Юрій планує зробити цікаву атракцію. Кожен відвідувач зможе зловити рибу самостійно, яку прямо на місці і приготують. Зловити форель у цей період не так же й просто, адже взимку вона набагато менш активна, ніж влітку. Але все ж таки ми це спробуємо зробити. А от зловити форель на шмат хліба не вдасться, адже ця риба – хижак. Форель будемо ловити на м'ясо, бо вона в пішні. Поки пан Юрій форель воліє не ловити, каже, вона ще має підрости. Ну а в майбутньому чоловік планує вирощувати рибу вже від самої ікринки до дорослої особини.